Адміністративний устрій, питання районів. Відкрили голова Верховної Ради у Мукачеві. Амбулаторії та школи, об'єкти будівництва, питання кордонів, відкриті для іноземців. Зарубічанський край, специфіка в час карантину. Здорове харчування, що їсти, музей етнографії, унікальна колекція. Також про те, як зберегти туризм, коли відновлять пункти пропуску, про дорожні питання, чому Закарпаття не проходить на послаблення карантину, та як карантин позначився на кожному з нас. Про все це та більше дивіться у подробицях у суботу о 19:00 та в неділю о 20:20.